Прогноз погоди на понеділок, 12 грудня. Схід сонця – 7 година 27 хвилин. Захід – 16 година 5 хвилин. Місяць у тільці, близнюках – 14 місячна доба. За народним календарем 12 грудня відзначається День пам'яті святого Парамона. Для цього дня характерні сильні морози і сніг. З Парамона земля кам'яніє, річка застиває. Якщо цього дня снігу багато випаде, то бути хурделицям увесь тиждень. А якщо сніжинки стали великими, значить буде відлига. Найнижчий показник температури у Миколаєві – -15,7, зафіксований у 1969 році. Найвищий – +12,4 у 1991. А ось якою буде погода 12 грудня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 12 грудня 2016 року у Миколаєві та області ранок очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. В місті без опадів, по області місцями дрібний дощ. Вітер переважно західний, від 3 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижуватиметься. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 80%. В Миколаєві нічна температура – -2 градуси, а в день – +6 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується – 0-3, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 5 до 7 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.